Він веде блог у соціальних мережах, вивчився на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику у обладнаному вдома кабінеті. Олександр Дармороз – військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення. Людина із залізною волею та щирим серцем. У березні 16-го року його важко поранили на сході України. Чоловік повністю втратив зір і ногу, переніс численні операції, лікувався та пройшов реабілітацію. Нині Олександр на своєму YouTube-каналі дає поради, як побороти депресію і посттравматичний синдром, вгамувати страх та на власному прикладі розповідає, як це – не здаватись, не зважаючи ні на що. Як справлятися з невразними, як справлятися після поранення з різними проблемами, саме психологічно, як спинити в собі переживання, страхи, як побороти образи, як побороти неврози, як добитися успіху, що допомагає, щоб приймати правильні рішення. До поранення Олександр служив у розвідці. А ось рішення стати масажистом-реабілітологом виникло після навчань для незрячих ветеранів. Тоді, каже, з'явилась додаткова мотивація жити та працювати. Це настільки додало снаги і поставило цілі, що зараз, знаєте, набагато веселіше. Військові і народ гордий. Масаж буде не тільки вирішувати проблеми по здоров'ю, адже людина може сказати собі, що я не йду до психолога, я йду на масаж. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми, негаразди. Ми стараємося знайти відповіді. Олександр й надалі продовжує навчатися. Паралельно займається домашніми справами, намагається розбудовувати господарство, а ще не полишає спорт. Та неодноразово брав участь у забігах у складі команди українських ветеранів.